Ціни на нерухомість зростають. За останній рік вони збільшилися на 7-15%, кажуть фахівці. І найближчим часом тенденція не зміниться. У Дніпрі залюбки готові купувати малогабаритні квартири. Попит значно перевищує пропозиції, тому збільшується і вартість такого житла, стверджують експерти. Яка ситуація зараз на ринку нерухомості, з'ясовувала Юлія Демченко. Вже рік, як Кирило придбав квартиру у новобудові, шукав житло, аби здавати в оренду. До оселі мав чимало вимог. Важливими були ціна, локація та інфраструктура. Я встиг купити до подорожання 40, ну, грубо говоря, 44 квадрати, це 31 тисяча. Зараз вони по 44 тисячі. Але це пройшло практично 7-8 місяців. Зараз у квартирі Крила триває ремонт. Він у новобудовах зазвичай масштабний, бо треба облаштовувати усе – від комунікацій до перегородок між кімнатами. На це ще треба витратити значну частину бюджету. Однак власною покупкою Кирило задоволений. Буде кухня-студія і окрема спальня, є окрема гардеробна, тут ванна кімната. А в цій частині буде шкаф. Одні городяни купують невелике житло, щоб заощадити на комунальних послугах, інші – щоб здавати в оренду, а хтось інвестує кошти у будівництво, що тільки-но набирає обертів. Згодом квартиру в новобудові можна буде продати значно дорожче. На даний момент спрос перевищує предложення. Тобто на одну з'явившуюся однокомнатну квартиру, яка на даний момент більше всього востребована, около 5 покупателів. Невеличкі квартири у новобудовах розлітаються як гарячі пиріжки, стверджує ріелторка Світлана. І це попри збільшення вартості квадратного метру. У середмісті Дніпра охочих купити квартиру більше, бо для життя зручно і для оренди вигідно. Популярний – це Побєда новострої, от, десь від 800 доларів – 1400, навіть зараз доходить до такого. Не менше попит і на вторинну нерухомість. Зокрема, на Перемозі, кажуть ріелтори, однокімнатна під ремонт зараз коштує понад 30 тисяч доларів. Раніше придбати таку квартиру можна було за 25. Із Кірова хороший, дорогий, как бы район, парк рядом, а там однокомнатний можна було взяти 28 тисяч доларів, а зараз це порядок 35-30. Люди дзвонять по тим цінам, які були півгода, год назад, а предложити їм абсолютно нічого, тому що зараз стоїмость однокомнатної квартири, як год назад, була двокомнатною, а то буває і трьохкомнатною. Аби отримати якомога більшу ціну за житло, продавці почали влаштовувати аукціони. Під час них вартість у селі збільшується в рази. Видя спрос на своє жилье, устраює так називаємо аукціон. Смотрять, хто їм більше предложить і вибирають найкраще пропозиція для себе. Дніпряни охоче купують нерухомість на первинному та вторинному ринках, враховують багато критеріїв, навіть якість будівництва. Сегмент покупців у такого житла різний, однак вигідно усім. У нас действительно многие новострои, особенно если мы говорим не про бюджетные, а про хорошие, да, там с ценником 1300 долларов за квадратный метр после строителя, просто разгребают на этапе еще котлована проекта. И на самом деле в Украине сейчас отличнейший момент, как можно легализировать деньги после закона профинмон. Это недвижимость, это рассрочки, это специальные ипотеки, где ты будешь обходить этот финмон. Если раньше цена на житло щороку зростала на 2-3%, за останній рік на усі 10-15. Інша ситуація з комерційною нерухомістю. Катастрофічно упав спрос на комерційну недвіжимость. Тобто офіси, магазини, от-от-от-от-от-от. Тільки ми вийшли в 2021 році, люди почали працювати. Я не говорю там про ресторани, про ТРЦ і так далі, тому подобне. От ми на грані красної зони. Поки одні шукають собі недороге житло, інші вигідні варіанти для комерції, а треті – можливість для капіталовкладень, вартість нерухомості на первинному та вторинному ринку буде триматися на досить високому рівні. І підстав для її зменшення фахівці поки не бачать. Юлія Демченко, Сергій Язовських, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий».